Переможців конкурсу «Людина. Доля. Епоха» нагородили в Закарпатській обласній бібліотеці. Роботи подали 57 учасників. Мистецький захід проводять вже 11-й рік, проте через війну дійство вперше відбувається не в Харкові. Не дивлячись на воєнні дії, українське мистецтво продовжує розвиватись, і сьогодні творчий конкурс об'єднав всю країну. Долучилися учасники з різних куточків України. Це і Харківська область, це і Київська область, і Хмельницька область. І, звичайно ж, приїхати сюди вони не зможуть. Але у нас підключилися і талановиті закарпатці, яких ми сьогодні очікуємо. Конкурс проходить в номінаціях «Поезія», «Проза», а також «Світ у дитячих руках», який поділяється на три напрямки – музика, література та образотворче мистецтво. І ось, звичайно, наші дітки нас і спонукали провести цей конкурс, бо ми вже вважали, що цього року конкурс проводити не буде. А коли прийшли роботи з Чернігівської області, з Харківської області, де у підвалах діти писали вірші і малювали малюнки, ми вирішили, що конкурсу бути. Війна внесла свої корективи і вплинула на творчість та мистецтво, розповідає Ганна Абрамова. Це мене дуже вразило, що перше місце зайняла ваша ужгородська поетеса, яка написала вірш до свого сина, який загинув в цій війні. І це дуже сумно, це дуже важко. Діти, усі роботи дітей присвячені війні і очікуванню мира. Діти з Харківської області і з Чернігівської області пишуть вірші «Молитва про мир». 9-річна Настя з Харкова переїхала з сім'єю до Ужгорода після початку повномасштабної війни. Дівчинка вперше взяла участь в конкурсі «Людина. Доля. Епоха» і зайняла призове друге місце в номінації «Світ у дитячих руках. Образотворче мистецтво». Я там намалювала соняшник, і там голуби літять, і синє небо. Я цим показала, що я хочу скорішого миру в Україні. Дуже рада, я старалася красивіше намалювати, щоб зайняти або перше, або друге, або третє місце. Мама Насті Тетяна пишається мотивацією та досягненням донечки. Емоції почали ми відчувати ще, поки дитина малювала малюнок, обговорювали саму ідею його. Тобто те, що вона хотіла виразити, показати ним. От тоді вони вже почали зароджуватися. Це особисто мої емоції. Не скільки перемога важлива, скільки те, що дитина хотіла показати. Мистецький конкурс «Людина. Доля. Епоха» спільно організувала Харківська та Закарпатська бібліотека. Це показує всім, що українські митці творять прекрасне в найважчих умовах, а Схід і Захід – це єдине ціле.